Ці 11 дев'ятиповерхівок у Долинській звели 30 років тому румунські та словацькі підрядники для працівників Криворізького гірничо-збагачувального комбінату. Підприємство не запрацювало, будинки нікого не заселили. Вхідні двері тут заварені, шибки розбиті або закриті металевими листами. 9 будинків належать іноземним підрядникам, розповідає голова Долинської. 2 комбінату, тобто є державною власністю, їх можна передати у комунальну. Ми розпочали процедуру прийняття в комунальну власність цих 2 будинків. Почали з того, що домовилися з керуючим санації, він погодив із тими підприємствами, організаціями, які мають кредитори, які мають борги, значить, що вони дали свою згоду, рада кредиторів дала згоду на передачу цих 2 об'єктів. І ми прийняли рішення сесії про дачу згоди на передачу даних об'єктів комунальну власність. У кожному будинку 72 квартири. Якщо їх передадуть у комунальну власність, це половину зменшить чергу на житло. Нині у ній 300 долинчан. Учасник антитерористичної операції Микола Попович чекає на квартиру 5 років. Як ви бачите, житло стоїть, але ніякі дії з ним не проводяться. Зараз ми з сім'єю, з 3 дітьми орендуємо квартиру. Ситуація може статися найближчим часом так, що ми опинимося на вулиці, тому що квартиру збираються продати. На жаль, у нас таких коштів для її придбання немає. Питання передачі будинків у комунальну власність займається 4 роки, розповідає голова Долинської. Ми почали звертатися до Кабінету міністрів, профільного міністерства, яке на той час було Міністерство економічного розвитку і торгівлі, з проханням передати у комунальну власність ці будинки. Але нам весь час відписувалися, що неможливо передати, так як підприємство перебуває в процедурі санації, необхідно затвердити план санації, даний план санації повинен бути затверджений господарським судом. Але я вважаю, що ці відписки – це просто були відписки. Тут можна було при бажанні прийняти кардинальне рішення або ж внести зміни до законодавства і окремо прописати, що об'єкти соціальної сфери, до якої відноситься цей будинок, передаються безоплатно в комунальну власність міста. Передати ці будинки у комунальну власність, поки не добудований комбінат, у стадії санації неможливо, пояснює юрист Юрій Деркаченко. Каже, санація – це система заходів щодо відновлення платоспроможності боржника. Нині підприємство на межі між банкрутством і повною ліквідацією або вкладанням грошей у добудову та розвиток комбінату. Воно не один рік вже проходить, і я запевняю вас, що ще не один рік буде проходити ця санація. Так як на сьогоднішній день навіть податкова заборгованість даного підприємства близько 30 мільйонів гривень. Без допомоги держави, без інвестицій держави, без інвестицій інших країн, потужних інвесторів, комерційних, добудову житлових будинків, самого комбінату неможливо. Чому? Тому що програму самої санації затверджує держава Україна. Поки не буде затверджена дана програма, ніякої мови про відчуження чи передачу керування, управління не може бути і мови. За даними юриста, добудувати комбінат коштує не менше 1,5 мільярда доларів. У випадку банкрутства і ліквідації даного підприємства виникають боргові зобов'язання близько 1,5 мільярда доларів перед співзабудовниками, співзасновниками цього підприємства. Це Німеччина, це Болгарія, це Словаччина, це Румунія. Якщо багатоповерхівки заберуть у комунальну власність, то квартири дадуть передусім тим, хто готовий на співфінансування відновлення будинків, говорить голова Долинської. Ольга Проценко, Руслан Фошка, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.